Шановні панове журналісти, шановні інші присутні, сьогодні ми починаємо свого роду прес-конференцію, перекруглий стіл з питань культурологічних, з питань природоохоронних. Організація Вікімедіа Україна вперше на планеті, вперше в історії людства проводить конкурс, фотоконкурс, призначений для ілюстрування статей у Вікіпедії. Назва цього конкурсу «Вікі любить землю». Поруч зі мною керівник оргкомітету, ініціатор цього конкурсу Євген Букет, який є одночасно, він сам себе краще представить. Я знаю, що він є у нас головою громадської організації Вікімедіа Україна, попереднє скликання. Зараз активний діяч нашої організації. Ліворуч від мене пані, ще раз прочитаю, Аліна Севастюк із компанії KPMG. Ми знаємо цю компанію як не лише члена великої четвірки аудиторських компаній, але також соціально відповідальна компанія, яка дуже багато намагається робити у сфері екології в тому числі. Ще праворуч від мене Ілля Корнійко, активний член організації Вікімедіа Україна, ентузіаст-фотограф, ентузіаст-велосипедист і, скажімо так, схоже за останньою роботою талановитий програміст-айтішник, як зараз модно казати. І ліворуч, як кажуть, last but not least, Олексій Василюк, який представляє Національний екологічний центр України. Ось, власне, я представив усіх. Ми роботу так побудуємо, значить, там слово будуть мати всі. Я навіть не так зроблю. Я передам для ведення цього нашого заходу Євгенові. І сподіваюся, що він в кінці надасть мені слово для якогось такого заключного акорду. Прошу, Євген. Дякую, Юрію Осиповичу. Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, для нас сьогоднішня прес-конференція є дуже важливим заходом, тому що вже через 5 днів стартує конкурс, який має назву «Вікі любить землю». Власне кажучи, ідея цього конкурсу у нас народилася після успішного проведення в вересні минулого року конкурсу «Вікі любить пам'ятки», який був частиною міжнародної ініціативи, яка проводилася у 36 країнах світу. От. І для України це був перший рік, коли ми проводили цей конкурс, і він виявився, він перевершив будь-які наші прогнози, наші очікування. Ми посіли 4-те місце серед 36 країн-учасниць, та і то після того, як міжнародне журі зробило деякі там технічні речі, тобто повидаляло трохи наших фотографій і вивело Німеччину на 3-те місце замість України. Але десь тижня 2, власне, після 30 вересня, коли конкурс був завершений, ми посідали горде 3-те місце, а потім уже якось так сталося, що Німеччина, один із організаторів, один із найбільших фінансових донорів цього конкурсу, вже все-таки посіла це 3-те місце. Але тим не менше, які були підсумки цього конкурсу «Вікі любить пам'ятки»? Власне кажучи, ми створили базу, першу електронну базу пам'яток історії і культури в Україні, яка нараховує більше 41 тисячі позицій. Цього не було зроблено нашою державою, і досі, незважаючи на нашу роботу, ніхто із державних органів не підключився до неї і не довів до кінця цей список пам'яток історії і культури. Потім такі технічні параметри. Для 5827 пам'яток були встановлені географічні координати, тобто що дозволяє їх зараз бачити на відповідних мапах у інтернеті, знаходити будь-кому, хто там користується, зокрема, і GPS-навігаторами. Потім сфотографовано було загалом і завантажено до Вікісховища для вільного користування 33 177 світлин українських пам'яток. Я скажу, що це не різні пам'ятки, щоб були фотографії одних і тих же об'єктів. Загалом десь 7125 пам'яток після цього конкурсу отримали своє зображення
у вигляді фотографії, а це десь трохи більше 17% від усього складеного списку. Загалом у конкурсі взяли участь 648 учасників, що не так і мало для конкурсу, який організовується громадською організацією. От, і ще така цікава деталь. Конкурс, який любить пам'ятки, спочатку 2011 року, а тепер уже 2012-го, увійшов послідовно до книги рекордів Гіннеса як найбільший фотоконкурс в історії людства. Він перевершив усі конкурси міжнародні, зокрема і попередній, це був японський один конкурс, який там півроку збирали на нього фотографії. Нам за один місяць, це мається на увазі фундації Вікімедія, оригінальним відділенням якої є громадська організація Вікімедія Україна, вдалося перевершити це за один місяць проведення конкурсу. Що цікаво, 2010 року конкурс «Вікі любить пам'ятки» це був всього-навсього ініціативою нідерландських вікіпедистів, які вирішили пофотографувати таким чином пам'ятки Нідерландів. І от за 2011-2012 рік він вже перетворився на серйозний міжнародний конкурс. І зараз таку ж саму ініціативу, а подібну ініціативу ми маємо намір почати в Україні. Це конкурс «Вікі любить землю», до якого увійдуть пам'ятки, які не увійшли власне до пам'яток історії культури. А таких пам'яток дуже і дуже багато. А точніше, от Ілля буде робити свій виступ, але я все-таки анонсую цифру. Всього наш список пам'яток природи України, до якого входять об'єкти природно-заповідного фонду, заповідні урочища, пам'ятки садово-паркового мистецтва, ботанічні, дендрологічні, зоологічні сади, парки. Власне, є цей розширений список теж уже на Вікіпедії. Він складається із 7356 позицій в Україні. Знову ж таки, ці позиції ви не знайдете на сайті Міністерства охорони навколишнього природного середовища. Ми отримали цей список завдяки нашим партнерам Національному екологічному центру України, про що Олексій обов'язково скаже в своєму слові. От, і зрештою, якщо не рахувати ту роботу, яка проведена Національним екологічним центром, то в онлайн-доступі це є, знову ж таки, перший електронний список пам'яток природно-заповідного фонду України. От, і як буде проходити цей конкурс? Всі користувачі міжнародної інтернет-енциклопедії Вікіпедія, які будуть переглядати із території України, будуть бачити на сторінках банер, який сповіщатиме про те, що зараз з 15 квітня по 15 травня проводиться цей конкурс, і ви можете вкласти свій внесок до наповнення інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Для цього... Цей банер буде показаний, тут рекордне число взагалі банерів, які були показані в Україні, півмільярда по нашій оцінці. Півмільярда банерів показано. Це буде 100 мільйонів в українській Вікіпедії за місяць, ми рахуємо 100 мільйонів відвідувань в українській Вікіпедії. І 10 разів більше буде передатися в Вікіпедії російською мовою з території України, ну і всіма іншими мовами, що стоїть. То півмільярда банерів показано буде на цей день. Дякую. І, власне кажучи, ці фотографії, які будуть користувачі інтернету, користувачі Вікіпедії завантажувати протягом цього місяця, потім оцінить наше професійне журі, яке зараз формується. От, і я думаю, що ми залишимо цю інтригу трошечки на сам кінець, хто увійде до складу нашого журі. Але тут є у нас, можна взяти там регламент конкурсу, де прописано власне всі положення цього конкурсу, тобто яким чином він буде проводитися, хто увійде в журі. Тому, я думаю, ви зрозумієте це із подальшої розмови. Тобто всі наші партнери, вони автоматично матимуть право представити свого члена журі до цього конкурсу. От, і з 15 травня до початку червня журі буде працювати активно, тобто переглядати фотографії, оцінювати їх. І 5 червня в Україні відзначається Міжнародний день навколишнього середовища. І саме в цей день у нас буде урочиста церемонія нагородження, про яку ми, звичайно, будемо повідомляти окремо, коли будуть вручені призи переможцям і, власне, оголошені результати цього конкурсу. Звичайно, ті, хто за визначенням журі, ті фотографи, які стануть призерами, дізнаються про це трошечки раніше, для того, щоб вони змогли
дістатися вчасно на церемонію нагородження, а для всіх інших, то це буде, звісно, 5 червня, день, коли будуть оголошені ці підсумки. Добре, не буду забирати більше часу, я думаю, що я ще включуся в розмову дещо пізніше, і хочу надати слово Іллі Корнійку, який представить технічні інструменти для роботи конкурсу, і я думаю, одну тестову фотографію зможе завантажити, щоб ви всі на моніторі побачили, як відбувається власне завантаження цих світлин і доповнення каталогів для участі у цьому конкурсі. Дякую. Перша фотографія, як і матеріал Вікіпедії, завантажується під вільними ліцензіями, тобто будь-хто може скористуватися абсолютно легально ними на мовах Creative Commons Attribution Share Alike. Тобто можна використовувати з будь-якою метою, в тому числі комерційно, але треба вказувати джерело і поширювати ці фотографії чи текст, якщо берете текст, то такої самої ліцензії. Щоб взяти участь в конкурсі, треба зареєструватися на сайті Вікісховища, це сховище всіх медіафайлів, фотографій, звуків, які використовуються в Вікіпедії в різних різномовних розділах. Це все, всі умови написані на сторінці Вікіпедії. Вікіпедія Вікі любить землю. Можна зайти і почитати різні розділи. Потім треба знайти об'єкт, який ви фотографуєте у списках об'єктів. Є посилання на них. Ось списки. Тут вони за областями. Все 27 області плюс Автономна Республіка Крим, Київ, Севастополь. Кожен є ось екран, можна дивитись. Так, тут є такі колонки ID, це ідентифікатор, який треба буде ввести при завантаженні. Назва, тут може бути посилання на статтю Вікіпедії, якщо вона є. Розташування і землекористувач, площа, координати. Тут будь-яка хто немає координатів, але ми будемо їх розставляти. Тип, це національний природний парк, наприклад, виказаний ботанічний, пам'ятник природи, ботанічний сад, фотографії. Вони теж можуть бути проставлені. Тут, якщо перейти за цим посланням, буде написано «Майстер завантаження». Вас вітає майстер завантаження фотографій до конкурсу «Вікі любить землю». Завантажуйте. Беріть файл для завантаження. Вибираєте файл. Зараз побачимо, куди він буде. Вибрали файл, можна вибрати ще файли, завантажити всі одразу. Так, але я вже завантажував цей файл, але він не дозволяє дублікати завантажувати, на жаль. Ні, вона саме по змісту перевіряє. Змісту да. Ну, можна завантажити просто якісь лівий файл, або це вилучити. Просто щоб показати. Ось ось зображений Windows. А, вже був такий файл, але він був вилучений. Так. Жах. Ніяких стандартних таких моделей не можна завантажити. Вони вже всі були перевірені. Ну добре. Зрештою, там буде запитання. Треба буде ввести цей ідентифікатор і фактично. Крім цього, ну, дати опис файлу і натиснути готово. Тобто фактично там нічого там складного немає. Тобто 3-4 кроки опозиція завантаження, але скажу ще, окрім Вікіпедії, у нас є спеціальний сайт, який називається wle.org.ua, тобто 3 літери org.ua. От, і... Вікі лавс дос. І з того сайту будуть прямі посилання на
потрібний завантажувач. З того сайту будуть прямі посилання на списки. От, буде вся інформація там міститися про партнерів конкурсу, про журі конкурсу, про призи, які отримають переможці. Тобто все буде на тому сайті, і власне з того сайту на той сайт буде вести посилання із банера на Вікіпедії. От, і людина заходить, потрапляє на сайт, переходить на сторіночку із завантажувачем, і потім швидко і зручно завантажує всі ці фотографії. Чого ми маємо такий певний оптимізм до цього всього? Тому що ми вже провели один конкурс, ми вже знаємо, які там нюанси були, от, ми їх врахували вже при підготовці цього конкурсу, і ми сподіваємося дуже на те, що наші фотографи, багато з них вже телефонували, писали на електронну пошту оргкомітету. Вони вже чекають цього конкурсу початку. Ми сподіваємося, що вони дуже швидко розберуться в цих технологіях. Тим більше, це не є аж так складно. Тобто, насправді, це навіть простіше, ніж завантаження до деяких веб-альбомів, відомих, наприклад, таких як Пікасо там, чи щось інше. Це на мій погляд, навіть простіше робиться, ніж до тих речей. Тому дуже важливо, щоб люди просто побачили оці світлини, оці наші пам'ятки природи, яких у нас багато, які в нас потребують захисту. І оце сприяння якби захисту навколишнього середовища, це є одним із таких пріоритетів нашого конкурсу. От, я хочу надати слово Олексію Василюку, заступнику голови Національного екологічного центру України, члену майбутнього нашого журі конкурсу. Він зараз розповість більш детально про питання екології і питання конкурсу «Вікі любить землю», як вони пов'язані, тобто що було до цього конкурсу, що зроблено в процесі підготовки і що, на його думку, які результати дасть цей конкурс з точки зору охорони навколишнього природного середовища. Доброго дня, шановні присутні, шановні колеги, які нас бачать в режимі онлайн-трансляції, а також ті, хто подивляться це відеозапис прес-конференції вже потім. Що до сьогодні було створено в рамках взагалі якоїсь збору інформації про природно-заповідний фонд? Тобто Євген правильно сказав, у нас в Україні є понад 7 тисяч об'єктів природно-заповідного фонду, і це дуже різні об'єкти. Наприклад, є окремі дерева, які мають статус пам'ятки природи, наприклад, в Києві таких є понад 100. Є величезні національні природні парки, є біосферні заповідники, природні заповідники, і це дуже-дуже багато і складно. Загалом 11 категорій і понад 7 тисяч об'єктів. І якщо подивитися це якось так більш деталізувати по Україні, то, наприклад, якщо на Херсонщині це 88 об'єктів, то Чернігівська, Чернівецька і Тернопільська область мають понад 700 об'єктів природно-заповідного фонду. І для жителів цих областей, так само, як і для туристів, які просто кудись їдуть. Звичайно, було б непогано мати можливість мати якусь інформацію про ці об'єкти, адже природно-заповідний фонд – це не просто назва, це територія або об'єкт, який має певний охоронний статус, і, звичайно, треба як мінімум йому не зашкодити, а якщо це дійсно цікавий, наприклад, в естетичному плані об'єкт, то цікаво було б до нього поїхати. Але інформації такої, якщо ми почнемо шукати, немає. Ось Євген абсолютно правильно сказав. Жодної такої інформації, наприклад, немає на сайті Міністерства екології та природних ресурсів. А це єдиний державний орган, який би міг це зробити. Іншого немає. Донедавна у нас ще була Державна служба заповідної справи України, але адміністративна реформа її ліквідувала взагалі як орган. От. Далі є обласні управління того ж Міністерства екології і природних ресурсів, але 17 травня вони припинять своє існування, адже буде завершена адмінреформа. Отож, у нас взагалі нікому на державному рівні здійснити таку важливу річ. Хоча це дійсно це особливо цінні природні об'єкти, які цікаві, їх важливо охороняти, важливо нічого поганого ним не зробити. Але сьогодні що було взагалі, яка була інформація до цього? От якщо ми будемо шукати просто за пошуком в інтернеті окремі об'єкти, називаючи їх назву, для деяких областей будуть вибиватися, наприклад, сторінки з Вікіпедії. І це досить, там непогано є, наприклад, Донецька і Луганська області представлені, ще деякі, але немає всіх областей.
Для деяких будуть вибиватися сайти, наприклад, районів окремих, наприклад, Сватівського району Луганської області. Але жодного сайту, де це було б централізовано і по всіх об'єктах. Бо деяка інформація є, от я спеціально приніс, щоб показати, як раніше все було погано, в книжках. Ось, наприклад, в деяких фотоальбомах трошки. В деяких зовсім простеньких, на жовтенькому, при жовтенькому папері, книжечках, виданих. Велика дяка тим людям, які їх написали і змогли видати. Як правило, не за державні кошти, за якісь гранти, за, можливо, деякі за власні кошти. Але в різних областях різні ентузіасти в різний час видавали різну літературу, переважно описового або в гіршому випадку взагалі просто такого табличного плану про прозапільний фонд. Майже всі жителі України, майже всі користувачі інтернету не мають жодної можливості побачити ці книжки. Я їх взяв в бібліотеці Інституту зоології Національної академії наук. От. Піти в середній, звичайній бібліотеці, навіть в бібліотеці це неможливо зробити. Тим більше мало хто це буде робити. Тим більше далі, ця інформація, навіть та, яка є, вона дуже-дуже різнопланова. І її, якби ми навіть зараз захотіли, просто відсканували ці книги, вони були б настільки різними, що ми не змогли б їх навіть однотипно в якомусь єдиному форматі розмістити на тій же Вікіпедії, навіть якби самі автори нас про це попросили. Тому дуже важливим є сам факт того, що з'являється єдиний, вперше в історії України, принаймні, централізований ресурс, веб, така сторінка, від якої можна буде спробувати побачити інформацію, мінімальну базову хоча б інформацію про кожен з об'єктів природно-заповідного фонду. Це дуже-дуже важливо, тому що дуже часто, не знаючи, чому це важливо, тому що дуже часто, не знаючи про розташування окремих об'єктів природно-заповідного фонду, люди випадково їм шкодять. Наприклад, розширюючи своє поле, фермер може заорати, навряд чи, звичайно, конкретно фермер буде перевіряти в Вікіпедії, чи немає поряд з його ділянкою об'єкту природно-заповідного фонду, але йому це може дозволити сільська рада, райадміністрація. Адже об'єкти природно-заповідного фонду створювались в різні роки. Найстаріші офіційно створені в 68-му році, хоча такі як Асканія Нова і деякі інші, вони ще їм вже понад 100 років деяким. Але з тих, що є сьогодні і офіційно мають статус, з 68-го року по січень цього року створювалися ці об'єкти. І деякі, наприклад, керівники районів, які міняються дуже часто, вони просто раніше цим не цікавились, вони не знають. І можливості дізнатися у них немає. І тому, от, наприклад, наші колеги з Харківщини, екологічна група печенігів, в минулому році обстежила довільно вибраних 44 об'єкти природно-заповідного фонду Харківської області. Порушення типу розорених ділянок, посадок лісу на степових ділянок або створення кар'єрів в усіх без винятку. І в жодному з них не було навіть таблички про те, що це об'єкт природно-заповідного фонду. Тому дуже важливо, щоб з'явився такий ресурс, на якому можна було б отримати базову інформацію. І з нашого боку ми дуже відразу оптимістично і з ентузіазмом прореагували на цей конкурс. Ми намагалися в минулому році, якщо там відкрити будь-яку пошукову систему в інтернеті і набрати фразу «Природно-заповідний фонд Київської області», можна буде знайти окремий сайт. Ми створили окремий сайт про з описами, картами, вони взаємопов'язані, можна з карти перейти на опис, з опису на карту, з інформацією всією, яку ми змогли зібрати, про природно-заповідний фонд Київської області. Ця інформація є нашого авторства, ми радісно повідомляємо, що ми будемо раді побачити цю інформацію також продубльованою на відповідному сьогодні презентованому ресурсі в рамках Вікіпедії. Тобто ми, я не знаю, якщо це треба якось оформити надання цього права, то ми це зробимо, тому що дійсно той сайт, який ми зробили, ми би хотіли, щоб таке було в рамках всієї України, але ми не можемо це зробити більш ніж для однієї області, адже за 2 роки досліджень ми змогли побачити лише 88 об'єктів, тому що це не просто, це треба їхати, досліджувати, шукати цю інформацію. Але якщо це може зробити Вікіпедія, прекрасно, нехай це зробить Вікіпедія, ми готові допомогти. От, і я дуже вболіваю за цей конкурс. Всі фотографії, зібрані нами під час цього нашого дослідження, ми спробуємо їх всі завантажити сюди також. Єдине, в мене є маленька така ремарочка. Весь цей конкурс, він, ну, фактично це конкурс, я так розумію, який покликаний зібрати, зібрати фото, зібрати інформацію. Тобто це не лише конкурс фотографів, а й
а акція по збору фотографій, яких досі ніхто не збирав. І тому я думаю, що можливо організатори, якось враховуючи такий момент, не всі об'єкти природно-заповідного фонду є естетичними перлинами. Тому що є, звичайно, якісь унікальні скелі, унікальні старезні дерева. Ми, наприклад, коли на Київщині їздили до найстарішого дубу Київщини, так званий Медвин дуб, от, ми були просто в шоці. Ми всю дорогу назад, з самого півдня області, ми ні про що не говорили, ми були під таким враженням від цього дуба, який за формою майже як баобаб. Але не всі об'єкти такі. І тому, можливо, також варто буде оцінити активність, можливо, деяких фотографів, які не просто зробили якісь надзвичайно красиві фотографії, а й, наприклад, дійсно відвідали велику кількість заповідних об'єктів. Я дякую. Дякую, Олексію. Ну, насправді, хочу теж парочку ремарок, якби до слів Олексія сказати. По-перше, з приводу оцінювання, з приводу номінацій. Дійсно, на відміну від пам'яток історії і культури, пам'ятків природи, вони мають дещо інший вигляд і зовсім інакше їх треба оцінювати. Тому зараз у журі у нас буде менше фотографів, як було професійних, як було для конкурсу «Віки любить пам'ятки», а будуть краєзнавці, будуть екологи, будуть журналісти, представники наших партнерів, які зможуть оцінити не тільки художню цінність фотографії, а її унікальність з точки зору власне зображуваного об'єкта на цій світлині. От ми над цим працюємо, звичайно, і я хочу сказати, що у нас в членах журі буде, зокрема, заступник голови Національної спілки краєзнавців України, кандидат історичних наук і пам'яткоохоронець Руслана Вікторівна Маньковська. Буде в журі, це вже Олексій Василюк, буде в журі журналіст, фотокореспондент із 20-річним стажем газети «Сільські вісті» Олександр Литвиненко, він тут, до речі, теж є на нашій прес-конференції. Будуть представники Національної спілки фотожурналістів України, будуть представники Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, які теж долучилися до наших партнерів і надає свою видавничу продукцію для нагородження переможців. І от зараз я хочу знову надати слово Іллі Корнійку, щоб він закінчив до кінця якби презентацію того, як завантажити фотографію. Він нарешті знайшов світлину, яку пропустило до своїх нетрів вікісховище. І зараз ви побачите до кінця, що треба зробити пересічному користувачеві, щоб завантажувати фото. Ви побачите, це вводиться так. Завантажили фотографію, потім нажали далі, там де ліцензія. Далі записали номер ID. І в принципі, хочете, додаєте опис, координати і так далі. Хочете, не додаєте, це ваше право. Але, звичайно, у нас фотографи, хочу сказати, сумлінні. І якщо вони додавали фотографії на минулому конкурсі, то вони описували цей об'єкт, який сфотографований. І дійсно, ми потім змогли перевірити. Я думаю, що наше компетентне журі, яке до екологічного, за допомогою екологічного центру ми запросимо ще і академіків наук, принаймні були такі попередні наші домовленості. От
воно зможе дійсно ідентифікувати, чи це є саме та пам'ятка, на яку посилається цей ідентифікатор. Ну, якимось чином, це ще питання, яке ми не знаємо, як можна буде на 100% визначити, але я сподіваюся, що наше журі дійсно фахове, воно знає ці пам'ятки, біля багатьох було, тому що, ну, чесно кажучи, в мене є сумніви, що дуже багато таких дрібних об'єктів, які знаходяться там в районах, будуть одразу так от включені у ці, ну, у цей конкурс. Принаймні, це ми судимо із конкурсу «Віки любить пам'ятки», де було із 41 тисячі, було всього-навсього 7 тисяч пам'яток використано і завантажено, і здебільшого це, ну, найвідоміші об'єкти, які є перлинами нашого туристичного руху. От, і так само конкурс «Віки любить землю», це є до певної міри популяризація зеленого туризму, тобто побачать ці пам'ятки, якимось чином будуть до них їхати. От, і мені надзвичайно приємно те, що окрім тих організацій, які на цьому поприщі є фактично фаховими, до нас долучаються також представники аудиторських компаній, представники бізнесу. І от я хочу надати слово Аліні Севастюк, яка, долучившись до нашого оргкомітету в середині березня, вже, ну, провела значну роботу із популяризації цього конкурсу. Я з приємністю надаю слово пані Аліні. Вона зараз розповість про те, чому саме її компанія вирішила підтримати наш конкурс. І... Добре, дякую. Доброго дня, шановні гості, шановні учасники і, найголовніше, активісти цього проєкту. По-перше, я хочу подякувати організаторам, тому що це дійсно унікальний конкурс, про це варто повторювати. Унікальний конкурс для України і для світу в цілому. І компанія, яку я представляю, KPMG, KPMG, вона надає аудиторські та консультаційні послуги. І, можливо, є запитання, чому саме ми підтримуємо цей конкурс. Тому що складовою нашої стратегії є тема сталого розвитку. А сталий розвиток, він має три компоненти. Чи то на рівні громади, чи то на рівні міста, області, країни або світу. Це екологічний аспект, економічний і соціальний. І фактично всі ці три аспекти, вони є у цьому конкурсі. Соціальний, тому що активна участь громади на будь-якому рівні буде в цьому конкурсі. Економічний, тому що будь-які бізнес-ідеї, перш ніж втілитися, вони мають бути узгоджені з тим, чи немає шкоди природно-заповідному фонду. І екологічний, тому що, я сподіваюся, буде представлено не лише фотографії, а й в рамках цього проєкту, за підсумками, будуть цікаві якісь, можливо, приклади заходів на рівні місцевих громад щодо захисту цих конкретних пам'яток. Я думаю, що у цього конкурсу є надзвичайний потенціал вийти просто за межі фотоконкурсу, а стати свого роду площадкою інформаційною для активного захисту довкілля. Тобто, як підсумок, основна ідея. І дуже важливо, що все починається з обліку, тому що знати – це означає зберегти. Якщо ми не знаємо, то ми не можемо сфокусованих зусиль якихось діяти. Також, що я хочу зазначити, це надзвичайно сучасний зелений формат цього конкурсу. Навіть сьогоднішня подія, вона відбувається одночасно і в цій залі, і онлайн. Тобто доступ є у тисяч людей, які можуть і хочуть цю інформацію отримати. Ще один унікальний аспект цього конкурсу – це мультимедійність. Тобто завдяки сучасним технологіям, фактично, ви бачите і фотозображення, ви можете зв'язати це фотозображення з іншими ресурсами. Тобто багатовимірний такий підхід у організаторів цього фотопроєкту. І як підсумок, я хочу сказати, що цей конкурс, фактично результат цього фотоконкурсу, буде, на мою думку, такий собі фотокомпас. Фотокомпас для всіх, хто хоче дізнатися більше про землю. Фотокомпас для тих, хто хоче опікуватися пам'ятками природи, і фотокомпас для наших державних організацій, науковців, тих, хто хоче системно працювати над цією темою. Отже, як підсумок, надзвичайно важлива роль цього фотоконкурсу для сталого розвитку як на рівні громади, так на рівні України, так і землі, планети Земля
взагалі. І друге, дуже важливо заохочувати таланти для захисту довкілля. Дуже дякую організаторам від імені компанії KPMG. Я ще пару слів додам. Ну, ще хочу сказати, що ми маємо бути чесними перед авторами фотографій. Вони повинні бути цілком свідомі того, що будь-хто їхнє зображення може використати з будь-якою метою. Тобто з Вікіпедії, з Вікісховища фотографії можна брати, видавати альбоми, продавати, і нікому за це не платити. Єдина умова, мають бути зазначені автори цих фотографій. Тобто це треба бути з цьому свідомим. Другий момент, на який я хочу звернути увагу, це є ще патріотичний аспект. Ми сподіваємося, що з наступного року, в разі успішності цього конкурсу, в чому майже немає сумнівів, він стане міжнародним. От, і Україна буде відома всьому світу як ініціатор таких конкурсів. Ну от, власне, ці два моменти я хотів сказати. Сьогодні буде поширена інформація про цей конкурс засобами. У нас є, скажімо, власна база журналістів. Думаю, що про це буде написано. Позавчора був поширений прес-реліз, який був надзвичайно популярний. Ми нарахували більше 100 різних ресурсів, які його розмістили. Про успіхи української Вікіпедії світові. Ми стали перша українська Вікіпедія в світі за швидкістю зростання популярності. Якщо рік тому в українській Вікіпедії було переглянуто 50 мільйонів сторінок, то в цьому році, в березні, за один місяць переглянуто 83,5 мільйони сторінок. Це 32 сторінки щосекунди переглядаються вдень і вночі з української Вікіпедії. Тобто сьогодні зранку я мав, тільки щойно повернувся з Кабінету міністрів, де була розмова з помічниками віце-прем'єра Костянтина Грищенка, де ми говорили вже про можливості відзначення десятиріччя Вікіпедії української, яке буде 30 січня наступного року, щоб це було відзначення на державному рівні, щоб була організована конференція з підтримкою фінансовою держави, мається на увазі не конференція, а конференція. І щоб була випущена марка на відзначення десятиріччя української Вікіпедії там, з погашенням, з якоюсь церемонією офіційною, з нагородженням найактивніших тих людей, які, про яких мало сьогодні хто знає. А насправді це є скажімо, великі благодійники, які витрачають величезну кількість душі, не говорячи про час і свої знання, які просто дарують людству, дарують, ну, перш за все, україномовному народові свої знання, свої набутки. От, власне, так, я ще маю такі цифри сказати, що журналістам вони вже сьогодні відомі, те, що наша Вікіпедія україномовна є 14-та в світі за числом статей, 18-та за відвідуваністю, ну і перша в світі за динамікою зростання популярності. І сподіваємося, що, ну, якщо брати перші 40 Вікіпедій, тому що є такі дрібні Вікіпедії, в яких дуже маленька база, там, скажімо, було 5 переглядів за місяць, стало 50, то це десятиразовий ріст. В нас було 50 мільйонів, стало 80 мільйонів. Це такі менше, ніж 2 рази, але це теж надзвичайно високі цифри. От, власне, дякую. Дякую, Юрій Йосипович. Я ще не можу не згадати про наших партнерів усіх, які зараз вже на даний момент долучилися до цього конкурсу, і не згадати, дати хоча б маленького анонсу про те, які саме призи отримують переможці нашого конкурсу. От, як я вже говорив, серед партнерів конкурсу «Віки любить землю» – Національна спілка краєзнавців України, Національна спілка фотохудожників України, Національний екологічний центр України, Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка, яке надає свою видавничу продукцію, компанія КМПГ «Україна», благодійник Вадим Столар, який зголосився надати, ну, такі серйозні більш-менш призи для нашого конкурсу. Будинок моди «Ріто», який надасть переможцю нашого конкурсу свою ексклюзивну вишиванку. От, інформаційне агентство «Регіон Ньюс», в якому ми сьогодні з вами знаходимося і проводимо цю прес-конференцію. Інтернет-ресурс «Природа України». Але ми звертаємося до інших організацій, до приватних благодійників, що наш набір у ці ряди підтримки конкурсу продовжується. Формами спонсорства можуть бути надання коштів чи призів для організації конкурсу,
може бути якась інформаційна підтримка досить серйозна, тобто впродовж проведення самого конкурсу з 15 квітня по 15 травня. От. Ну, одним словом, пишіть на адресу організаційного комітету, телефонуйте, і я думаю, що ми знайдемо спільні точки дотику в цьому плані. Ще хочу сказати, що пані Аліна Сивастюк, яка от десь буквально 2-3 тижні співпрацює з нами, вона вже допомогла організувати кілька цікавих спонсорів, зокрема, її ініціатива – це саме будинок моди РІТО, зокрема, серед інших – це і контакти з Національною спілкою фотохудожників, за що я хочу пані Аліні дуже подякувати і сказати, що от ми працюємо як одна команда, і оргкомітет, і ті члени журі, які є вже зараз, тому долучайтеся, це буде цікаво, і це головне, що це є перспектива. Ми будемо працювати в такій команді, я думаю, наступного року і всі наступні роки, коли буде цей конкурс ширитися. Ще я представлю присутнього в залі одного члена журі, це відомий художник Олег Жарій, який є серед нас, який є автором кількох фотоальбомів, який є автором фотографій з так званої всіх часів і народів, з фотографій з повітряної кулі в місто Кам'янець-Подільський, яка облетіла весь світ. Надзвичайно відома була фотографія. Якщо є бажання, можете розказати там чи вчити. Так, буквально. І пан Олег є ще доктором наук фізико-математичних, так? Так. Так, ви затулили камеру, тому краще так станьте, щоб було. Ні, ви ближче сюди підійдіть, щоб було видно це на камеру. Дякуємо за згоду взяти участь в журі. Дякуємо. Ще у нас тут присутній ще один член журі від спілки фотохудожників, це Олександр Чапцев. Ну, будь ласка, пане Олександре, пару слів. Дуже приємно, що пані Аліна звернулася до мене. Я приєднався до вашої команди. Фотохудожників діяльності займається популяризацією фотомистецтва і включені в першу чергу українських авторів. Але ми, звичайно, проводимо і різні міжнародні конкурси. І коли я дізнався про нагоду, то звичайно мої колеги з управлінням також підняли результат. Приєднатися і стати інформаційними партнерами вашого конкурсу. Я надіюсь, що ми разом зможемо розповсюдити цю інформацію і будемо не тільки як заповідний фонд, ми будемо знати все, але ще знайдемо цікавих авторів, які, наприклад, 6 років тому спільно проводили конкурс «Україна. Історична культурна пам'ять». І деякі автори, які тоді перший раз брали участь, зараз вже відомі фотомайстри, вже члени спілки. Тобто ми можемо ще і творчих людей з цього конкурсу знайти, і надіюсь, що надалі будемо далі цим працювати.
Дякую за запрошення. Дякую, пане Олександре. Ну, насправді, я ще хочу сказати для фотографів, що те, що конкурс проходить з 15 квітня по 15 травня, зовсім не значить, що фотографії, які беруть в ньому участь, мають зроблені бути в цей проміжок часу. Тобто, ви можете піднімати свої фотоархіви, сортувати їх і завантажувати всі ці світлини. Чим більше світлин ви завантажите для участі в конкурсу, тим більша ймовірність того, що одна з них стане його переможцем. От. І хочу ще сказати пару слів. За підсумками конкурсу «Віки любить пам'ятки» ми видали ось такий чудовий фотоальбом. Ну, щоправда, ми на це мали грант від фонду «Вікімедія», тобто це була міжнародна ініціатива, і там певні якби речі прописані були від самого початку. І найкращі фотографії конкурсу тут можна побачити. Це пам'ятки з усієї України. Тут представлено кожна область, переможець номінації, у нас були номінації по областям України, тобто найкраще фото з такої області, плюс топ-10, плюс переможці, власне, перше, друге, третє місце. От, також в цьому альбомі представлена інформація про діяльність громадської організації «Вікімедія Україна» від часу її заснування до кінця минулого року. Ви можете всі взяти цей альбом, у кого ще немає. От, і хочу сказати, що... І я зверну ще увагу, тут є ще також логотипи всіх спонсорів. Да, всіх партнерів нашого проведеного конкурсу. І от є такий чудовий зразок видавничої продукції, і ми зараз намагаємося вести переговори про видання чогось подібного, можливо, зовсім в іншому форматі, можливо, з, ну, з якимись іншими нюансами. Там це може бути папір вторсировина, тобто із вторинної переробки, тому що конкурс екологічний і не дуже хочеться витрачати, власне, природні ресурси оригінальні, які існують. А можна зробити ще такий цікавий хід. Ми ж шукаємо, можливо, знайдеться такий спонсор, який зможе нам зробити таку видавничу продукцію відповідним чином у такому цікавому форматі. Як є? Ну, час на запитання ще. Так, час на запитання. Будь ласка, в кого? Ну так, звичайно, тобто, поза конкурсом можна так вважати, тобто для загального фонду, але це... Ну, для членів журі будуть спеціальні такі невеличкі сувеніри на пам'ятні, то вони також будуть, так що в певній мірі сатисфакція буде. Звичайно. Звичайно. Скажу по секрету, я навіть уже спеціальну папку створив, де вибирав уже деякі світлини, там, зокрема, дуб Залізняка, а там іще, там, в мене є деякі такі цікаві зображення. Тому всі ми будемо це робити, але, звісно, у конкурсі не беруть участь, у нас є відповідний регламент, от, і в регламенті є прописано, хто має право брати участь у конкурсі, і, зокрема, в конкурсі не беруть участь члени оргкомітету, члени журі та члени їхніх родин. Тобто, ну, це такі стандартні юридичні вимоги, які ми мусимо дотримуватися. От, скажу, що регламент цього конкурсу, це є, ну, він дуже схожий з регламентом конкурсу «Віки любить пам'ятки», міжнародним, до речі. От, тому ми працюємо в межах міжнародного права, міжнародного законодавства, і все підганяємо для того, щоб з наступного року без проблем ми могли інтегруватися на цілий світ, щоб підтримали нас інші відділення фонду «Вікімедія». Зокрема, у нас вже є домовленість про підтримку цього конкурсу із організацією «Вікімедія.ру», яка працює в Росії. От, із поляки дуже цікавились, чехи проводять уже інший подібний фотоконкурс, тільки там вони фотографують, ну, трошки інший формат є цього конкурсу, ніж «Віки любить землю», але вони теж сказали, що не проблема, якщо це буде міжнародна ініціатива, то ми зможемо це все якось об'єднати. І в межах наших інших от заходів, зокрема, планується «Віки-експедиція до Чорнобильської зони» міжнародна в травні місяці.
От, то будуть представники з Вікімедії Естонії, Росії, Білорусі, Польщі, Чехії. То ми, зокрема, на таких от заходах, які передуватимуть і які будуть після уже повернення їхнього з експедиції, то ми будемо проговорювати і можливість проведення такого конкурсу на міжнародному рівні з ініціативи відділень фонду Вікімедія наступного року. Ну, власне, попередня домовленість є, всі чекають побачити, який це буде мати результат, щоб потім уже якось проєктувати це на свої країни і думати, як його втілити в життя. Тому я думаю, що все буде гаразд в цьому плані. Ну і, напевно, треба додати, що навіть якщо конкурс закінчиться, можливість додавати всю цю інформацію буде і надалі. Тобто це довготривале життя проєкту. Насправді, можливість додавати всю цю інформацію є постійно, і до конкурсу, і після конкурсу. Єдине, що от Ілля показав, якби завантажувач, який працює спеціально під конкурс, куди вводиться ID, який буде працювати з 15 квітня по 15 травня, чітко в цих межах. Але є звичайний завантажувач, є звичайні категорії пам'яток. Якщо вони не створені, їх можна створити, кожен може це створити. Тобто Вікіпедія вільна для кожного, тобто кожен може внести свій внесок до вільних знань людства. От, кожен може завантажувати свої фотографії, створювати статті про об'єкти природно-заповідного фонду, про те, що нас оточує. Я думаю, що кожен, ну принаймні таке сподівання, що добрих дві третини із учасників нашого фотоконкурсу після його завершення стануть активними редакторами української Вікіпедії, і ті світлини, які були завантажені, дадуть початок подальшій роботі над удосконаленням статей Всесвітньої інтернет-енциклопедії. Тобто метою конкурсу є також розширення числа редакторів. Ми знаємо, що українську Вікіпедію переглядають 10 мільйонів людей, редагує її лише 2 тисячі. То це надзвичайно дрібна частинка по порівнянні з 10 мільйонами 2 тисячі. Тому наша мета, щоб люди подолали цей психологічний бар'єр, тому що редагувати Вікіпедію дуже просто. Це таке цікаве, приємне заняття, коли ви робите якусь зміну в людських знаннях всесвітніх, і цю зміну відразу бачить увесь світ. Ну, це хто це відчув, хто це побачив, попробував. Я такі можу особисті приклади. Колись я створив статтю про Марічку Яремчук, її не було у Вікіпедії. І на другий день цю статтю переглянуло 400 людей. Тобто, ви розумієте, що це є багато речей, які не описані, незважаючи на те, що в нас 400 тисяч статей, а це 10 больших совєтських енциклопедій. Все одно в англійській Вікіпедії 4 мільйони, тому то є ще що писати і писати. От, і є багато речей неописаних зовсім. Наприклад, буквально два тижні тому назад я створив статтю, яка називається «Серветка». От, не було такої статті в Вікіпедії, незважаючи на те, що є 400 тисяч статей. От, там, півроку тому назад в українській Вікіпедії не було статті «Шапка», наприклад. Зрозуміло. Так? Тобто писати дуже багато є про що. Причому маю ще зауважити, що переклади вітаються, коли ви бачите статтю в іншомовній Вікіпедії, будь ласка, перекладайте її вільно, на це ви маєте право. Дякуємо вам за те, що ви прийшли, і можна перейти до неформального спілкування і продовжити вже за межами офіційної частини. Тим більше веб-трансляція дивлюся вже в інтернеті. Ще зазначу, що завтра о 10-й годині в інституті, як він називається, Пульок, так чи як, це Поплавського імені культури, на Щорса 36, буде така, значить, чи лекція, чи майстер-клас, зустріч з студентами, де я буду розказувати багато про Вікіпедію, про те, для чого вона є, як мені спілкуватися, тому запрошую. Зроблю оголошення про Вікізустріч. Приходьте. Вчора українська Вікімедія підписала угоду з Інститутом національним університетом, національний авіаційний університет. От, і ну, там така напіввійськова організація. У них все дуже серйозно. Вони координатора з їхнього боку проводили конкурс там такий серйозний, де людина мала доказати, що вона здатна бути цим координатором. От, відеотрансляція є, була в контакті по мережі і самої процедури підписання, і потім такого
скажімо, майстер-класу невеличкого. Тобто ми розвиваємося, ми йдемо в школи, ми йдемо в вищі навчальні заклади. І сподіваємося, що скоро все буде вікіфіковано, все наше.